Привіт! Я Діана Іванова. З радістю повідомляю, що 13 квітня нарешті розпогодиться. Насолоджуйтесь приємними весняними днями та не забувайте про захист від сонця. А чи у всіх районах Вінниччини виглядатиме сонечко, розкажу просто зараз. На заході області ранок буде безхмарним та майже весь день небо буде залишатися ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 15 градусів, вночі – близько плюс 9. На півночі регіону небо буде ясним до самого завершення дня. Опади відсутні. Температура повітря вдень сягатиме плюс 13 градусів, уночі – плюс 10. На сході області сонце в цей день буде з'являтися з-за хмар. Очікувати дощ не варто. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 13 градусів вдень та плюс 10 вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Forest Home» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Forest Home» пропонує знижку – мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! Хмари, які з'являться на півдні Вінниччини вдень, протримуються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Температура повітря вдень сягатиме 13 градусів вище нуля, вночі – плюс 10. У центрі області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, які інколи будуть зникати задля появи сонечка. Опадів не буде. Температура повітря вдень – плюс 14 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 8. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Вінниці можливе недовге прояснення, проте без опадів. Температура повітря вдень плюс 14 градусів, вночі градус сягатиме плюс 6. А ми зустрінемось зовсім скоро. Щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу, гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.